Ой, Олю, навіть не знаю, що тобі сказати. Та пусте, то ж просто якийсь дурнуватий псевдонауковий тест. Це не просто тест, це тест на емоційний інтелект. Ну ти розумієш, як це важливо? Ну, людина без емпатії, без розуміння власних почуттів не може повноцінно існувати. Але ж я існую. Невже все так погано? Я розумна, мені легко дається навчання, все інше просто дурниці, на які я не збираюсь витрачати час. Ось бачиш, як тяжко буде дівчинці у житті. Але нічого. Я читала, що емоційний інтелект можна розвивати. Я за тебе візьму. Олю, що ти думаєш з приводу цієї химерної штуки? Інтуїцію не приймають в суді як доказ. А от відсутність відбитків справді ставить під сумнів версію самогубства. Мудрі слова. Алло, будь ласка, збавте швидкість. Влада сказала, що він якийсь дивний. Треба поспішати. Ми не маємо права ризикувати його життям. Але зараз ви ризикуєте своїм і моїм життям. Ризик – основа професії детектива. Звикай, крихітко, звикай. Олю, ми вітаємо тебе з розкритою справою. Ну що, як тобі працювалося без нас? Я не знаю, все так несподівано. Я, якщо чесно, подумати на цього Руслана, тобто Ростислава, не могла. На нього ж нічого не вказувало. Бачите, я мала рацію. Не було ніякого приводу матері. Цьому є раціональне пояснення. Перепрошую, можна питання? Якщо Ростислав хотів помститися батькові, для чого було вбивати діда, мачуху і сестру? Богдан, поясни їй. Я не вмію пояснювати очевидне. Олю, пояснюю із задоволенням. Ростислав хотів, щоб життя Івана стало нестерпним, щоб він страждав, зруйнував його родину. Ясно. А хіба раціонально так ризикувати? А якби він не зізнався, або вколов вам наркотик, або взагалі діяв інакше? Ваш план ґрунтувався на інтуїції та випадку. А ще я помітила, що ви практично не використовуєте дедукцію як метод розслідування. Вона безнадійна.